Рятівниця українських воїнів у Кропивницькому встановили пам'ятну дошку на честь бойової медикині Наталії Фраушер з позивним «Австрійка». Прикріпили її на фасаді школи, в якій навчалась хірургиня. Меморіальну табличку виготовили за кошти меценатів. На урочисте відкриття зібрались рідні, друзі, побратими медикині. Пам'ятну дошку присутні прикрасили квітами, а тоді вшанували лікарку хвилини мовчання. Нагадаю, до широкомасштабного вторгнення Наталія Фраушер жила та працювала в Австрії, а з травня 22-го року приєдналась до батальйону госпітальєрів, разом з якими лікувала і допомагала евакуйовувати поранених військових із фронту. Загинула 46-річна медикиня 26 червня, коли автобус, на якому госпітальєри їхали забирати 300-х, потрапив в ДТП. 11 місяців, як загинула моя доня. Мозг відмовився це сприйняти. І досі я вечорами чекаю, а може дзвінок, а може буде смс-ка, і, мабуть, вона членом цього батальйону і сталася назавжди, тільки вже буде ангелом, і буде оттуда, вже буде батальйон супроводжувати. Вона була неймовірно світлою людиною, талановитою, вона була надзвичайним професіоналом. Вона встигла попрацювати в нашому батальйоні та врятувати життя людей. І це дуже цінно, тому що вона фактично поклала своє життя за нашу свободу, за нашу батьківщину і за нашу рідну Україну.